Криворізька станція екстреної меддопомоги обслуговує майже 9 сотень людей. Вона одна з найстаріших в регіоні. У складі має 8 підстанцій, що розташовані в усіх районах міста. Щодоби кожна бригада виїжджає на виклики до 12 разів. Зараз міжепідемічний період. Щоденна нагрузка складає порядка 550 визовів в сутки. Ну, це багато. Це багато, це порівняно з кількістю визовів, які обслуговують деякі обласні центри екстреної медичної допомоги в цілому по Україні. Термін експлуатації будь-якої швидкої – 5 років. Криворізька станція екстреної меддопомоги у своєму парку має 155 машин. Майже всі вони давно застаріли. Автомобілі, що отримали – нової модифікації. У кожній обладнання для транспортування та порятунку тяжких хворих. Інфузомат є, устройство для підогріву крові, ну не тільки крові, а розтворів, апарат для зняття електрокардіограми, апарати для вентиляції легких, кислородна апаратура, великі стаціонарні балони. В лютому Криворізькій станції вже передали 12 автомобілів швидкої допомоги. Зараз отримали ключі ще від 21-го. В наші складні часи – це пандемія, і це військова агресія на Сході. Воно приводить до того, що ми рятуємо кожен день людське життя. Тому обласна державна адміністрація, в першу чергу, націлена на те, щоб і подальшому сприяти всім цим оновленням і робити все для того, щоб кожен день ми рятували людське життя. В облдержадміністрації обіцяють, що до кінця поточного року Криворізька станція екстреної меддопомоги отримає ще 28 транспортних засобів. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.